Мене звати Блумков Володимир, там написано, да, я голова комітету організаційного Олімпіади IT Universe. Ну і, власне, вже 10 років турбую вас кожен раз, щоб ви прийняли участь в Олімпіаді і продемонстрували, як, наскільки гарно ви, скажімо, готові до того, щоб працювати IT-фахівцями. От, сьогодні у нас перший день фіналу. Відповідно, оскільки перший день, ну ми, скажімо, і хочемо поспілкуватися із вами, ну і трошки, скажімо, розрадити так обстановку, щоб ви, скажімо, перші будете змагатись, перші будете показувати, що і як відбувається. Тому, відповідно, скажімо, від вас будемо очікувати, скажімо, таких перших важливих результатів. Ось. Для початку я хотів би надати слово нашому співорганізатору від Національного інституту біоресурсів і природних випробувань України Олені Глазумовій. Не дивлячись на те, що ми територіально в цьому році, ну, так ви виявили, що не змогли організувати всі змагання в НУПІП, але тим не менше, це наші співорганізатори, і вони нам допомагають у всьому. Будь ласка, Олена. Доброго дня, шановні учасники, шановні організатори. Ну, насправді, дійсно, дуже жаль, що в такий, таку прекрасну пору року, коли навколо зелено, навколо прекрасна природа, погода вже зараз нарешті також нас починає радувати, але, на жаль, такі непереборні обставини заважають нам всім разом зустрітися тут, в такому гарному куточку. Але я бачу, що Дмитро тут у нас на місці, дуже знайомі інтер'єри наших гуртожитків, то ми, він може підтвердити, що дійсно у нас зараз дуже-дуже гарно, і наш ботанічний сад радо прийняв би і учасників, і організаторів Олімпіади. Але, ну, очікуємо, що наступний рік ще буде, і наступний рік буде більш успішним для реалізації таких завдань, саме які ми ставимо перед собою і перед нашими учасниками під час такої Олімпіади. Що я хочу відзначити, що олімпіади саме такого класу, такого типу, вони дуже важливі для університетів, для академічної спільноти, для студентської спільноти. Чому? Тому що вони вирішують, по-перше, бізнес надає задачі, а студенти мають змогу долучитися до виконання саме тих задач, які, ну, є реальною потребою сьогоднішнього бізнесу, для того, щоб успішний бізнес вести. І, відповідно, відразу ми розуміємо, студент наш розуміє, в які реалії він потрапить, якщо завершить навчання в університеті, і вже знатиме, з якими завданнями він буде стикатися під час уже таких виробничих ситуацій. Тому такі олімпіади надзвичайно потрібні нашим університетам. Це перше. Ну, а друге, хочу дуже подякувати організаторам і представникам бізнесу, які долучаються до таких олімпіад, які таку, знаєте, високий рівень соціальної відповідальності, корпоративної соціальної відповідальності несуть в нашу академічну спільноту, і така ваша позиція нам дуже потрібна, насправді, як системі освіти в цілому, так і конкретно, і особливо, навіть можливо, IT-освіті, тому що нам без IT-індустрії сьогодні навчати студента, ну, практично неможливо. Лише фундаментальних навичок, фундаментальних знань на сьогоднішній день недостатньо. Тому хочу побажати, не буду говорити багато, хочу побажати всім нам успішного завершення, успішного проходження і завершення цього етапу Олімпіади фінального вже. І хочу побажати всім нам здоров'я, бути здоровими, триматися, не дивлячись на все те, що відбувається навколо і навколо цієї пандемії, і навколо інших проблем в суспільстві, триматися і успіхів, здоров'я всім. Дякую, Олена Григорівна. Тепер надаю слово Вікторії Ільченко, це ініціатор і організатор, власне, конкурсу цього і ще двох конкурсів, які будуть трошки пізніше, це з автоматизації бухгалтерського обліку і з розробки програмного забезпечення. Будь ласка, Вікторія. Доброго дня,
Я вітаю всіх учасників конкурсу. Я дуже рада вас тут бачити. Мені приємно, що в цьому році саме на ЄРПІ конкурс прийшло найбільше людей, тому що дійсно компанії в Україні ростуть. В компаніях дуже актуально стає управління компаніями, і тому навчені і з хорошими навичками фінансові директора в реальному бізнесу в Україні для того, щоб він був конкурентоспроможний, це дуже важливо. І я сподіваюся, що сьогоднішній конкурс і подальше навчання, воно допоможе вам, студентам, стати ближчими до реального бізнесу і швидше знайти собі хорошу роботу, дойти в своїх кар'єрних сходниках до рівня фінансового директора, ну, хорошого, успішного підприємства, або почати в неуспішному, але зробити його успішним за рахунок своїх знань, своїх навичок. І тому я бажаю вам сьогодні вигравати, а потім знаходити і в житті перемоги, і знаходити класну роботу. Можливо, хтось із вас захоче стати не фінансовим директором, а консультантом, який навчає фінансових директорів. Тоді він може знайти роботу серед одного із наших членів спілки автоматизаторів бізнесу, тому що ми саме цим займаємося. Ми пропонуємо програми для автоматизації роботи різних спеціалістів, і, зокрема, фінансових директорів, і консультанти потрібні нам, які зможуть навчити фінансових директорів користуватися цими програмами правильно і використовувати їх правильно. Якщо ви вже зараз про це думаєте, ви можете написати прямо в чат, або можете написати на електронну адресу, я її зараз в чат скину, і ми, можливо, допоможемо вам знайти роботу серед членів спілки автоматизаторів бізнесу. Один із яких, Проком, теж участвує, співорганізатор сьогоднішнього конкурсу. Ліна Кириленко сьогодні у нас присутня, я передаю слово далі. Дякую, Вікторія. Ну, я думаю, що можна говорити навіть не лише про влаштування на роботу, а можливо і про співпрацю на практику, наприклад, виробничу. Просто вчора була сертифікація програми в одному із навчальних закладів по програмній інженерії. От, і там якраз було питання, чи хочете брати, чи можете брати студентів. От, я думаю, що, власне, спілка автоматизаторів і в цьому може допомогти, правда? Так. Дякую. Добре, Ліана Кириленко, будь ласка, ви. Ми вітаємо всіх учасників Олімпіади IT Juniors. Я Ліана Кириленко, є представником компанії Procom. Наша компанія працює на ринку автоматизації підприємств вже 29 років та включає центр сертифікованого навчання, який є одним з перших на ринку навчання по програмним продуктам систем 1С підприємств 8 та БАС в Україні. Базовим напрямком діяльності компанії Procom є саме автоматизація крупного та середнього бізнесу та впровадження ERP-систем. І маючи досвід практичної роботи в цій галузі, ми вже декілька років являємось основними розробниками завдань в рамках даного конкурсу. І в цьому році конкурс проходить в онлайн-форматі. З одного боку, ми розуміємо, що це зумовлено сумними подіями, да, саме карантином, але з іншого боку, це повноцінний перехід в онлайн-простір. Сьогодні також це є дуже актуальним для всієї IT-галузі. І кожен рік після конкурсу ми робимо розбір помилок учасників, де відзначаємо як ваші успіхи, так і креативні підходи до вирішення завдань. От. Так і розбираємо такі помилки, да, та їх причини. Цей аналіз можна буде побачити у нас на сайті або на нашому YouTube-каналі.
ви можете дану інформацію побачити. Після того, як буде перевірено виконання завдань, організатори Олімпіади обов'язково повідомлять вам, де можна переглянути відео по розбіру помилок даного року. Крім того, нагадаємо, що на сайті CCN.Pro.com ви можете переглянути відео по аналізу минулих періодів. Тобто на сайті нашого CCN.Pro.com або на YouTube-каналі. Всіх учасників, а також всіх уболівальників, для кого цей конкурс є початком їх професійної кар'єри, і хто розуміє, що для подальшого працевлаштування необхідно досконало розуміти структуру та всі бізнес-процеси даної системи, ми запрошуємо до навчання на наших курсах по ERP-системам в навчальному центрі Проком. На даний час, як ви бачите, в нас є три курси по ERP-системам, які дозволяють повноцінно зрозуміти технології та особливості роботи в даній системі. Ми відкриті для співробітництва як зі студентами, так і з викладачами. І в нас є для вас добра новина. У нас відкриті онлайн-курси, тому запрошуємо всіх студентів, всіх викладачів з усіх міст нашої країни. Я всім учасникам бажаю успіху в цьому році, набрати максимальної кількості балів, стати переможцями та дякую всім за участь. Дякую, Ліана. Від себе хочу додати, що ми 10 років проводимо Олімпіаду IT Universe, і компанія Проком 10 років у нас є партнером з проведення цих конкурсів. Конкурс ERP, правда, трошки менше, всього 5 років, тому що він пізніше з'явився. Але, скажімо, цей такий довгий шлях показує, що ми гарно співпрацюємо вже в команді. І приємно, що компанія Проком завжди відгукується, і відповідно там досить детально все відпрацьовує. Як кажете, технологія вже відпрацьована, і підготування, і перевірки, і аналізу. І матеріали, які в результаті з'являються, я думаю, вони, скажімо, являються корисними якраз і для того, щоб, скажімо так, система навчання і підготовки відготувала нас уже правильних IT-фахівців, ті, які знають, що таке ERP, і, власне, як з ними працювати на підприємстві. Відповідно, коли попадуть на підприємство, то вже, скажімо, зможуть свої знання зреалізувати. Бо, на жаль, все-таки рівень розуміння того, що таке є ERP, на самих наших українських підприємствах ще трошки низький, я би сказав так. Не дивлячись на це, що самій тематиці вже більше 20 років, у всякому випадку я з цим працюю більше 20 років, все одно, українські підприємства ще знаходяться на такому досить невисокому рівні в цьому плані. Звичайно, є там багато підприємств, які вже і досягли значних успіхів в цьому, але, скажімо, дуже багато середніх, малих підприємств, яким ще потрібно розвиватись. Власне кажучи, я сподіваюся, що студенти, які покажуть свої знання от сьогодні, успішно вони зможуть допомогти в цьому плані нашим середнім підприємствам стати трошки ближчими до більш сучасних технологій. На цьому, таку офіційну частину відкриття можна вважати завершеною. Я думаю, що з регламентом ви всі вже ознайомились. О 10-й годині ви зможете вже зайти на сайт IT Universe, відповідно, на сторіночку фіналу. Вам всі були розіслані відповідні, листи, в них таке посилання є. Якщо нема, ви зайдете в свій кабінет, і там є посилання фінал. Заходите на нього. Якщо виконували тестове підключення, вам вже не потрібно його тестувати. Ви можете переходити одразу до виконання конкурсу. Якщо ще не виконували підключення, рекомендую перевірити, для того, щоб потім не втрачати час, власне кажучи, на виконання конкурсного завдання. Щоб ми бачили, що ви ще його не розпочали, а цей технічний такий час, він був витрачений просто на технічні питання. Тому що, власне кажучи, час початку і закінчення конкурсу фіксується. І виконання конкурсного завдання, відповідно, якщо у нас таке правило є, якщо конкурсанти набрали однакові бали, то кращим вважається все одно той, хто швидше виконав. Швидше – це, відповідно, від початку до кінця віднімається
Тому, власне кажучи, потрібно, щоб ви і на сайті, і на сесії, яку будете віддалено виконувати, відповідно, зайшли вчасно і вийшли точно так само вчасно, тобто не затягували. Да? Ну, звичайно, на першому місці стоїть якість, перш за все, завжди в інформаційних технологіях. Час, я вважаю, це той параметр, який потрібно підлаштовувати під якість. Але ну, в даному випадку, коли йдуть змагання, то грає роль і час також. В реальному житті час теж іноді важливий, ну але, як я сказав, краще все-таки якість. Тобто більш якісно виконане завдання, в даному випадку грає роль більш важливого фактору. На відміну, до речі, від управлінських технологій скажімо, в реальному житті. Тобто там, де приймається управлінське рішення, там час іноді важливіший, ніж якість. Я кажу, вчасно прийняте рішення краще, ніж невчасно, але правильно. Да? А що стосується IT, то тут ситуація трошки інша, тому що IT така сфера, де те, що ви зробили один раз, воно потім використовується повсякчас і повсякдень. Відповідно, якщо ви зробили швидко, але неякісно, то оце все, що ви зробили неякісно, буде повсякдень виконувати. Що є, власне, скажімо, джерелом майбутніх помилок і що дуже погано. Ось, значить, що іще? Під час виконання, якщо у вас будуть якісь виникати питання, є група, до якої ви, я сподіваюся, долучились всі, на сайті IT Universe група конкурсу. В цій групі конкурсу є форум. Будь ласка, в цьому форумі пишіть запитання представники компанії Procom. Ну і я теж буду трошки відслідковувати, якщо якісь там технічні будуть неполадки чи ще щось-небудь, можна буде так оперативно вирішити. Ну, ніби організаційні питання з мого боку теж всі. Якщо у вас є запитання, будь ласка, можете їх зараз задати. У нас ще є там декілька хвилин для того, щоб на них відповісти. Ну, питань нема. Тобто або все зрозуміло, або розберемось по ходу. Правильно я розумію. Ну що ж, тоді бажаю успіхів у змаганні. На все добре. Змагайтесь. На цьому, я думаю, ми завершимо і чекаємо вас уже на виконання конкурсного завдання.